Так, ну власне, сьогодні у нас така вступна лекція, декілька прикладів, інтуїтивні визначення. Ну, просто щоб ви зрозуміли, про що йде мова і чому це проблема для вас. Так? Це не завжди зрозуміло. Ну, людям, які до цього не стикалися такими задачами. Так, значить, ну, по-перше, що таке алгоритм? Ну, знов таки, ми наразі те визначення, яке дамо, воно інтуїтивне, тобто воно не строго формальне. Але ну, нам визначить наразі. Значить, наш алгоритм це чітка однозначно визначена послідовність дій. Однозначно визначено. Чи послідовність або зараз частіше кажуть порядок. Кажу чому. Дій або кроків. Яка призводить до очікуваного результату. Ну, для нас очікуваний результат зазвичай це буде просто розв'язок певної задачі. Так. Сама задача, так, у вас з теорії складності ще нічого не було, так? У п'ятницю. Ну, добре. Тобто самі задачі в нас можуть формулюватись певним дуже абстрактним чином. І задачі можуть бути одиничними і масовими. Масова задача є параметризованою, тобто в неї є декілька входів, і ці входи можуть приймати якісь довільні значення. І алгоритми повинні розв'язувати, ну, фактично, кожен екземпляр такої задачі при кожній фіксації параметру. Ось. Чому нам важливо, щоб воно було скінченним? Тому що навіщо нам алгоритм, який не завершить свою роботу, то ви не одержите жодної відповіді, так? Але знов-таки в теорії складності там такі випадки будуть. Там, скажімо, недетерміновані машини Тюрінга можуть працювати і давати відповідь, а можуть працювати і нічого не давати. І працювати. А якщо, допустим, убрати результативність? Ну, це просто якась скінчена послідовність дій. Ну, знов таки, ну ми ж прикладні математики, так? Нам повинно, щоб воно щось розв'язувало. Так. А якщо один розв'язувати, то вже не буде відповідь? Нічому. Ні, ну що таке? Ще раз, очікуваний результат — це коли я хочу, ну там, знайти розв'язок рівняння, то я очікую, що алгоритм дасть мені розв'язок рівняння. І що алгоритм дає мені замість цього, не знаю, орбіту там Марса, так? Ну, це інший алгоритм, він розв'язує не ту задачу, яку я хочу. Це є неочікуваний результат. То навіщо мені такий алгоритм? Ну, тоді що не являється алгоритм, прив'язано включені конкретної задачі. Ну, звісно. Вони присадують. Він щось робить, але ви повинні знати, що. Якщо ти не розумієш, що він робить, не в цій давньогрецькі пристрої, які там знайшли, так, багато шестеренок, воно щось там робить, і що воно робить, не зрозуміло. Ось. Ну, тут так, якийсь алгоритм, але ну, очевидно, що в нього є якась задача, ми просто не знаємо, яка. Так? Це інший напрямок математики, знов таки. Ось. Нам треба знати, що він робить. Так. Значить, що ви від алгоритму? А, так, ще. Чому порядок, а не послідовність? Тому що наразі дуже розповсюджені архітектури з паралельним обчисленням. Так? Відповідно, там, якщо у вас є підряд декілька незалежних інструкцій, можна виконувати паралельно. Так? Не обов'язково в тому самому порядку, в якому вони прописані в алгоритмі. Ось. А слово «послідовність» вимагає, щоб воно чітко у тому порядку, в якому воно записувало. Ну, знов-таки, наразі і в цьому нашому курсі ми будемо вважати, що у нас лише послідовні архітектури, бо з паралельними там ще трошки складніше.
Ось. І ми будемо вважати, що ми використовуємо модель RAM. Хто знає, що таке модель RAM? А хто взагалі матлогіку вчить? Произвольний доступ пам'яті. Звісно. Тобто ви можете виконувати певні операції над умовно регістрами процесору, і ви можете за один крок взяти значення будь-якої комірки пам'яті. Скажімо, в машини Тюрінга такої властивості нема. Там, щоб взяти n-ту комірку пам'яті, треба n кроків, поки вона до неї дійде і вичитає. Тут ви це робите за один крок. Чому модель RAM? Тому що всі наші архітектури, вони, власне, ці моделі і працюють. Тому для нас це простіше. Хоча насправді, знов-таки, на теорії складності покажете, що ці дві моделі еквівалентні. Нема таких задач, які в одній моделі розв'язуються, а в іншій нема. Так. Ще раз фіксуємо, які в нас є властивості алгоритму. Ну, їх дві, власне, які ми будемо досліджувати. Перше – це коректність. Вона дуже просто формулюється. Алгоритм робить саме те, для чого ми його створили. Так, тобто розв'язує саме ту задачу, яку потрібно. Це робить. Так? Тобто відповідь, яку ми одержимо, вона буде правильна. Інша властивість – це ефективність. В чому полягає ефективність? Скільки ресурсів буде витрачати наш алгоритм для своєї роботи? Фіксацію параметрів, так? Ну, певний граф, так, певний масив, певне чище. Будемо позначати через t від x так звану часову складність. Часова складність – це кількість кроків алгоритму. Це кількість кроків, які зробить алгоритм, щоб розв'язати саме ось цю задачу. Причому слово «крок» в даному випадку, воно доволі невизначене. Тобто це буде кількість певних операцій, а яких саме операцій, це треба завжди обговорити. Тому що, скажімо, для арифметичних алгоритмів, з яких у вас СРОМ починається, може бути адитивна складність, так, кількість операцій додавання, яку ви зробите. Може бути мультиплікативна складність, кількість операцій множення, які ви зробите. Ось. Може бути бітова складність, так, кількість інструкцій процесору логічних, які він зробить, щоб виконати ваш алгоритм. І ці складності, вони різні. Навіть для одного алгоритму, для однієї задачі, це будуть три різні числа, і вони якось по-іншому будуть себе вести. Тобто, я ще раз акцентую на цьому увагу, оскільки більшу частину часу ми присвятимо саме часовій складності. Значення часової складності залежить від того, що є одиницею виміру. Які саме операції ми наразі обираємо для, як одиничні, так скажімо, атомарні.
змінюєте набір операцій, у вас змінюється складність алгоритму. Ось. S від X – це так звана просторова складність. Просторова складність – це кількість додаткової пам'яті, яку вимагає алгоритм, щоб завершити роботу. Зазвичай там, у простих алгоритмах ця просторова пам'ять вона обмежена певною константою. Так вам потрібно три додаткові змінні. Це фіксована кількість пам'яті, яка вам потрібна. Так? Це незначні витрати. Там є алгоритми, там, скажімо, сортування масиву, де вам потрібен такий самий масив, щоб ви просто дали переписати значення в іншому порядку. Так? Це вже пам'ять, яка залежить від розміру вхідної задачі. Так, чим більше масив, тим більше пам'яті додаткової вам потрібно. Ось. І знов таки, у більшості алгоритмів, які ми будемо розглядати, там буде очевидно за побудовою, що ця кількість додаткової пам'яті, вона константна. Тобто це просто декілька окремих незалежних змін. Ось є алгоритми, для яких цей параметр є суттєвим. Тобто, скажімо, є, наприклад, так званий трейд-оф, так, компроміс між часом та пам'яттю. Якщо ви можете щось передобчислити і загнати це у пам'ять, то ви пришвидшуєте майже будь-який алгоритм. То він буде працювати, тобто він не буде обчислювати щось у процесі роботи, бо воно вже обчислене заздалегідь. Ми там будемо на четвертому курсі розглядати, як це, скажімо, на криптоаналіз шифрів впливає. Так? Коли ви просто перебираєте ключа, або коли ви їх перебрали колись там давно, у вас є табличка, і ви потім в цій табличці просто шукаєте те, що вам потрібно. Там неочікувані результати іноді з'являються. Так. Знов таки, оці визначення інтуїтивні, але навіть їх недостатньо, бо в нас є багато випадків, коли ці складності визначаються по-різному, і для різних задач нам потрібні різні визначення. По-перше, дуже незручно працювати з окремими задачами. Треба якась уніфікована метрика. І знов таки, оскільки наразі у нас лекція інтуїтивних визначень, ми будемо вважати, що всі наші задачі певним чином кодуються як бітові рядки. Так? Тобто, якщо там числа, вони кодуються як бітові рядки. Якщо там масиви, як декілька бітових рядків, які склеюються в один великий бітовий рядок. Так? Якщо там графи, там дві множини кодуються як бітові рядки, склеюються один єдиний бітовий рядок. Ось. Будемо казати, що у нас розмір оцих вхідних даних, він якесь натуральне число n. І оцінки, які нам потрібні, так? Якщо їх одержувати для кожної конкретної задачі, то воно буде заскладне і запримістке. А от якщо відштовхуватися від розміру, то можна собі суттєво спростити роботу. Але такі оцінки можна побудувати щонайменше трьома різними способами. Тобто у нас якою в нас буває складність. По-перше, у найгіршому випадку. Покажемо, що складність алгоритму на усіх даних довжини n визначається як максимальна серед усіх задач даного розміру складність отакої штуки. Тобто в якості оцінки складності алгоритму ми обираємо найгірший для нас випадок, найскладніший випадок, який є, коли ми витрачаємо найбільшу кількість операцій. Тобто у нас складність у найгіршому випадку – це верхня межа часу роботи алгоритму. Для просторової складності воно так само визначається, я зараз буду просто писати T, але ви розумієте, що тут T можна міняти на S, для цього нічого не зміниться. Далі. Дуже часто буває, що цей найгірший випадок, він один на мільйон.
А в інших випадках алгоритм працює суттєво швидше. Тому тут ефективно розглядати складність у середньому. Я буду позначати як та з рискою. І воно визначається як звичайне математичне очікування складності алгоритму на усіх задачах, які мають такий розмір. Тобто це буде сума по усіх таких задачах, розмір яких дорівнює n, ймовірності того, що у вас саме така задача з'явиться, на складність алгоритму на ці задачі. Що? Probability. Що ви говорили, коли описали PR? Що це ймовірність того, що з'явиться саме задача X терміново. Ну, знову таки, так. В багатьох випадках можна вважати, що всі задачі рівноймовірно розподілені. Так, але це не завжди так бувало. Іноді деякі задачі мають більшу ймовірність за іншу, відповідно, складність буде більш проблемною. Ну, нарешті, третій випадок. Складність майже усюди. Так, четвертий курс зараз історично посміхається. В чому суть? Ми кажемо, що для усіх іксів, які мають заданий розмір n, окрім, можливо, деякої маленької частини, тут майже для усіх ікс таких, їх розмір дорівнює n, складність буде дорівнювати якійсь величині, яка визначається лише числом n і більш нічим. Тобто ми дозволяємо для певної частини задач мати іншу складність, вона буде, може бути простішою, може бути складнішою. Але нас цікавить саме той випадок, коли воно на загал працює. От такий ілюстративний приклад. Треба вам розв'язувати рівняння х в степені n дорівнює a, так? Ну, це таке складне, неприємне рівняння. Треба корені n того степені обчислювати, так все таке. Але якщо a дорівнює нулю, то ви одразу знаєте, що х дорівнює нулю, так? І ніяких інших випадків там не буде. Тобто є така маленька кількість параметрів a, для яких це рівняння розв'язується ефективно. Дуже швидко. Але оскільки ця кількість є дуже малою по відношенню до загальної кількості таких задач, то вона не впливає на загальну складність алгоритму роботи. Ось. Ну і, скажімо, якщо ми працюємо у класичній теорії алгоритмів, так, і теорії складності, як Кривоча, то там зазвичай розглядаються складності в найгіршому випадку. Тобто там шукаються ефективні алгоритми, які ефективні взагалі на усіх входах. Так? Якщо ми працюємо у задачах математичного моделювання, то там зазвичай потрібна складність у середньому. Тому що математичне моделювання тут за природою своїх задач, воно вимагає випадкових даних. Воно там все. Я, до речі, цього не казав. Там у нас алгоритми вони детерміновані, але є ще рандомізовані алгоритми. Тобто в яких оця послідовність, вона не є однозначно визначена. Вона щось там може випадковим чином змінювати. Ну, то для рандомізованих алгоритмів взагалі існує лише складність у середньому, тобто вона буде обиратись не по задачах, а ще по цьому випадковому параметру, який використовує сам алгоритм. Ось. А у задачах криптографії, скажімо, важлива складність майже усюди. Бо ми будуємо криптографічні системи на складних задачах, і нам потрібно, щоб ці складні задачі були складними майже для усіх параметрів. А якщо в нас є якась складна задача, але вона складна, тому що є там один єдиний граф, на якому ця задача не працює, алгоритм наш, так? А для всіх інших графів він там може ефективно обчислюватись, ну, така задача для криптографії не потрібна. Ось. Ну і давайте я, може, тут вихну. Знов таки, ілюстративний приклад. Нехай у нас є якийсь алгоритм А, який для от нашого входу X має складність, яка дорівнює, ну, скажімо, 10 помножити на кількість цифр у десятковому записі числа X. Mm-hmm.
Що він робить, там не знаю. Щось робить. А складність ось така. А якщо у нас... обирається з такою множиною. То це може бути 1, 2, 3, 4, 9, 10. Що можна сказати про складність для усіх задач, які ми описали? Ну, для перших 9 задач складність дорівнює 10. Згодні? Для останньої задачі складність дорівнює 20. То яка буде складність у найгіршому випадку? 20? Так. Тобто ось це єдина задача, на якій складність сягає максимум. Оце є найгірший випадок для нас. Так. Тобто у найгіршому випадку маємо 20. У середньому бачимо, що в нас у 9 випадках із 10 ми одержуємо складність 10. І в одному випадку з 10 одержуємо складність 20. Ну, беремо ж, обчислюємо середнє. І якщо я не помиляюсь, то буде 11. Тобто складність у середньому суттєво менша за складність у найгіршому випадку. Тому що в нас насправді дуже мало найгірших випадків. Ось. Ну, а майже усюди. Ну, очевидно, ну, так. Можна так сказати, що ось ця погана задача, вона, ну, знехтовно мала за появою у порівнянні з цими задачами. То складність майже усюди можна взяти як 10. І відштовхуватися до цього. Ням? Питання є? Добре. Олексій?